Эти глаза. В них готовность служить. Эти мышцы, они не знают усталости. В этих жилах здоровье с юного возраста. А в этих сердцах преданность и отвага. Все об охотничьих собаках. Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні в нас починається цикл передач, які ми посвячуємо здоров'ю ваших улюбленців, ваших вихованців, мисливських собак. Ми знаходимося у клініці, в ветеринарній клініці «Добрий доктор». І будемо ми розмовляти на цю тему з головним лікарем цієї клініки Западинською Світланою. Дякую, доброго дня. Мені хочеться почати з того часу, як до вас потрапляє цуценя. Ви домовились, приїхали к власнику плідниці, суки плідниці, забрали свого цуценя. Приходить це у віці, коли цуценяти, 45 днів, там 2 місяці. От Світлана, от цуценя попала в руки своєму власнику. Що цуценя має мати вже в 45 днів? Які щеплення? По-перше, ви повинні запитати все ж таки, що зробили. Якщо чогось не зроблено, це не проблема. Ви можете забрати цуценя додому і зробити все як слід, як по плану. А що по плану? Значить, по плану. Якщо це розплідник, і ми маємо багату кількість цуценят, собак, приходять люди дивитися цих собак, то власник має робити перше щеплення цим цуценятам десь в 6 тижнів. Деякі виробники вакцини дозволяють робити із 4 тижнів, деякі з 6, але це бажано, щоб це була перша вакцинація. Далі вже, якщо собаку віддали власнику, то він робить наступну вакцинацію десь 8-9 тижнів і ще одну після 12-тижневого віку. Якщо цуценяти ще нема всього курсу? Якщо нічого немає і ви забрали собаку, то ви дивитесь на його вік. Можна робити так само першу вакцину в 4-6 тижнів, 6 зазвичай, якщо це 45 днів, це 6 тижнів. Ви можете робити самостійно це в 6 тижнів, 8-9 тижнів, тобто кожні 3 тижні. До 12-тижневого віку. Останнє щеплення в цуценяти має бути з 12 до 16-тижневого віку. Це так зване вікно вакцинації, коли максимально знижуються антитіла в матері і виробляється імунітет максимальний. Якщо ви закінчили вакцинацію до 12-тижневого віку, то ви не знаєте, чи є взагалі ці антитіла, бо материнські антитіла можуть з'їсти цю вакцину і просто не виробиться імунітет, не буде імунітету. І зазвичай заводчики не читають інструкції, я не знаю, чи... І вони кажуть... Не читають. Да, і вони роблять 6 тижнів, кажуть, зробіть ще через 3 тижні, і потім там в півроку сказ. Не знаю, чому в півроку сказ дозволено робити з 12-тижневого віку. І потрібно робити, а особливо, якщо це мисливські собаки, які будуть в полях, будуть в лісах, вони будуть зустрічати дикого звіра, який може бути переносчиком сказу. Це дуже так важливо. В мене такі були випадки, були такі знайомі власники собачок, що якщо в цуценяті щось не те, щось таке, температурка підвищилася, щось погано їсть, щось не так там ходить, там, починається паніка. І починають вони викликати одного лікаря, другого лікаря. Я знала таку власницю, що вона викликала 5 лікарів, вислушувала всі ці їх поради. І зазвичай вибирають те, що їм подобається, саме власне. А саме цікаве, що вони різняться, ці поради. Я розумію, у кожного лікаря свій підход. Своя схема лікування. Свої протоколи, якісь діагностики. Так, це може бути. Як ти порадиш?
потрібно якось, користуючись чимось там порадами, чи якось самому обрати собі постійного лікаря, або постійну клініку, або звертатись тільки туди, або можна отако сумбурно так брати і визивати там п'ятьох лікарів? Я взагалі вам не раджу викликати лікарів, тому що з моєї практики жоден висококваліфікований спеціаліст не поїде додому. Так, ми іноді їздимо додому, але це зазвичай наші друзі або клієнти, з якими ми там вже 10, 15, 20 років. Це виключний такий випадок. Так, так. Тому краще обирати все ж таки лікарню. Ну або лікаря, якщо у вас є люди, яким ви довіряєте, і ви можете прислухатися до їх порад. Або хтось рекомендував там. Так, за рекомендаціями ви обираєте лікаря і вже з ним спілкуєтесь. Я вам рекомендую питати в лікаря постійно. Якщо у вас є якісь питання, ви не викликайте наступного, ви питайте в цього, питайте його. Так. Бо в кожного своя схема, і він тримається цієї схеми, і якщо буде стороннє втручання, можна всю схему порушити, і все лікування піде на смарку. Новий лікар прийде і буде робити нові аналізи, нову діагностику за своїм планом. У нього є свій план. Це ви будете витрачати кошти, витрачати час. Тому, якщо вже ви обрали за якимсь своїм принципом лікаря, то я вам раджу триматися вже так, його такої та якось там до нього і з того боку підходити, і з того якісь йому питання задавати, пропонувати, можливо, свої якісь варіанти, що ви все ж таки спілкуєтесь з цією твариною, так. Ви бачите якісь зміни там в поведінці, в цьому, і ви можете сказати, а от сьогодні от так трапилось, вчора було так, а сьогодні так, щось змінилося. І ви саме до цього лікаря, він буде, зважаючи на ваше зауваження, буде щось змінювати або в стратегії лікування, або додаткові якісь призначати лабораторні дослідження. Тому краще вибрати ще до того, як ви взяли собаку, вибрати собі або лікарню, або лікаря. І вже тримайтесь цієї позиції. Ну, тобто, і цей лікар вже буде знати цю собачку, так. І буде знати буде всі її хвороби. Буде якась історія хвороби, да, історія хвороб, він буде знати. Зазвичай в нас навіть заводчики передають ветеринарів своїм підопічним, тому що цей ветеринар знає усю племінну цю лінію, він знає хвороби мама генетичні. Мама і тата, того цуценяти. Навіть знає генетичні хвороби, знає, що точно може вилізти колись там. Ще одне питання. Коли приїжджає мисливець, забирає там цуценята, на що треба звернути увагу? Ось беруть його в руки. Що повинно бути все, на які там, ну, глазки, там, температурка. Яка, до речі, температура у маленького цуценята? Ну, 39,2, 39,5 може бути, якщо він октин. До 39 ми вважаємо, до 39 це норма, так, ще, так. Тобто цуценята більш висока температура. Так, вони більш активні, більш ворухливі, тому так, воно може бути вище. Ну і на що треба звернути увагу, коли його... По-перше, вгодованість. Тобто, чи є в нього там підшкірний жир, чи він товстенький, пухенький, такий вони... ну, шерсть, я вам так скажу, що зазвичай, коли приїжджають дивитися цуценят, то власники, там, мами намивають їх, накупують. Вони всі гарненькі, вони всі... Витирають очки, якщо вони там запалені, витирають вушка. Ну, ви можете подивитися і в очі, і в уші. Ну, тобто, так, да, можуть бути якісь там ізгласи. Да, чи немає якихось виділень. Mm-hmm. Але, ну, так, така порада. Треба купляти в перевірених власників розплідників. Mm-hmm. Це, ну, запорука здоров'я, подальшого здоров'я тварин, тому що саме в таких розплідниках зазвичай вони виводять із розведення тварин із генетичними якимись проблемами, стараються тримати здоров'я тварин під контролем. Да, якщо повернутися до щеплень, от це значить, цуценяти зробили цей первинний курс щеплень всіх. Треба робити це повторне, чи які треба, які робляться раз на рік, які робляться от, ну, одноразово тільки цуценяти. Можеш? Ну, ми починаємо курс вакцинації з щеплень від інфекційних хвороб тварин. Це чума, це ентерит, аденовіроз, лептоспіроз, парагрип.
От це саме та вакцина, яку ми колемо в 6 тижнів, там, 8 тижнів так, і в 12 так. тижнів. Іноді в 6 тижнів ми можемо уколоти так званий папі-комплекс, це тільки чума і ентерит. Так, це самі такі страшні хвороби так, із страшні. Цього комплексу. Ми можемо робити першу в 6 тижнів папі і далі чуму, ентерит, гепатит, повний комплекс без сказу. Сказ ми робимо, додаємо в оцей комплекс тільки в 12 тижнів. Далі, якщо ви останню цю вакцинацію зробили з 12 до 16 тижневого віку, то далі ми робимо один раз на рік. Ну, найчастіше ми рекомендуємо в рік робити, і далі вже так зручніше буде просто орієнтуватися. Так, два роки, так, три так, роки. Так, так, саме, так що треба? Всі ці весь комплекс ми повторюємо щороку. І так на все життя? І так на все життя. Цікаво. Але ж кажуть, що дорослі собаки вже отримують такий імунітет, що можна вже не робити там чуму, ентерит. Чуму, ентерит, так, на цю вакцину виробляється доволі стійкий імунітет, але ми не можемо виключити їх, оці дві хвороби із повного комплексу, а все остальне колоти. Тому, так як нам виробник робить саме такий комплекс, ми його так і щеплюємо. Але ми беремо до уваги. Наприклад, ви пропустили свій час там, і прийшла собака на прийом із ознаками ентериту. Але вона була вакцинована 2 роки тому, так. наприклад, і до цього вона вчасно, то ми не беремо до уваги ентерит як диференційний діагноз. Ми вважаємо, що собака має імунітет до ентериту, і це ми будемо вже виключати або там підтверджувати в останню чергу. Спочатку ми будемо шукати інші причини. Тому, в принципі, але якщо це, наприклад, підозра на лептоспіроз, і ви були щеплені 2 роки тому, то да, ми будемо шукати лептоспіроз. Тобто є такі хвороби, які потрібно робити обов'язково раз на рік. Раз на рік. Які щеплення до цих відносяться? Сказ, в першу чергу це лептоспіроз. Аденовіроз треба робити щороку. Ну, сказ, звісно, сказ, обов'язковий. Сказ за інструкцією до вакцини від виробника. Може бути більше? Да, да, імунітет виробляється на 3 роки. Згідно з нашим законодавством, ми маємо робити вакцинацію від сказу щороку. Тому що в нас така епізодична... Це обов'язково така, котру питають всі на переїздах, на... Так, так. Вона важлива для... Якщо говорити там за Європу або за Америку, вони дозволяють раз на 3 роки робити щеплення, але тому що в них чистий регіон від цих... Чистий регіон від цих хвороб. Але скажи мені, будь ласка, якщо прищеплена собака, маленькі цуценя, там, молода собака, вже доросла собака, вона гарантовано вже не може захворіти, але може захворіти, але буде хворіти більш в легкої формі, ні? Все залежить від того, чи виробився імунітет і наскільки він сильний. Щоб перевірити це, можна здати аналіз на антитіла. Тобто, наскільки високий рівень цих антитіл. Якщо він високий, то тварина не може захворіти на цю хворобу. Хвороба потрапляє в організм, і імунітет зразу її нейтралізує. Зазвичай ми не здаємо таких аналізів, бо вони дуже коштовні, і просто от методично вакцинуємо собаку і вважаємо, що вона... Але бувають такі випадки. Ну, але ж вона переноситься так, набагато легше, ніж... Вони легше переносять. Іноді власники навіть не замічають, там, що щось не так. Зрозуміло. А скажи, будь ласка, от цуценя у нас росте, ну, скажімо так, саме такий небезпечний відрізок часу – це перший рік. Чи і далі теж може велика небезпека захворітись до собаці? Ну, дивлячись на що, якщо ми про лептоспіроз, то це запросто, скажімо так, особливо для мисливських тварин, які і там в воді, в калюжах можуть купатися. А збудник живе у воді, там де болотіна, болотіна, там озера, річки, воді, такі, стоячі. В річках, мабуть, але в більш стоячих таких водах. З приводу інших хвороб, то саме таке найопасніший період часу – це от з 12 до 16 тижнів. Коли, можливо, ще не виробився імунітет на вакцинацію і знизився материнський імунітет.
це такий період, коли ну, ми робимо карантин. Тобто сусенят тварину не випускають. Не випускаємо. Ні, просто у двір, якщо це власне подвір'я, ні, на вулицю не виводимо. Ще десь тиждень, 10 днів після останньої цієї вакцинації, да, вона може бути друга, вона може бути третя, але після цього 12-тижневого віку ми ще чекаємо, ще карантин у нас. Потім, в принципі, ми вважаємо, що тварина вакцинована і може відправлятися. Крім щеплень, що треба зробити з сотням, щоб бути спокійним за його здоров'я? Паралельно із щепленням ми проводимо дегельмінтизацію. Тобто одночасно можна? Обробляємо від глистів. А як це робиться? Значить, перший раз ми рекомендуємо ганяти глистів десь в 3-тижневому віці, перед першим прикормом. Ну, це має зробити заводчик. Так, заводчик, але ну, я вважаю, що це треба сказати. Треба, да, бо, не завжди роблять. Бо коли ми беремо цуценя, ми потенційно можемо стати заводчиком. Так? Ну так. Значить, перший раз в 21 день в 3-тижневому віці і далі кожні 2 тижні до 3-місячного віку. Кожен до 3-місячного віку? Кожні 2 тижні, так. Да. Тому що цуценя знаходиться з матір'ю, цуценя, вони постійно в цьому всьому облизують один одного, так, облизують так. Маму, мама облизує їх. А мама іде перезараження. А мама ходить на вулиці гуляти. Так, постійно йде перезараження, тому бажано. І щоб власник, коли забрав тварину, вже вдома самостійно, сам десь там через тиждень після того, як забрав тварину, тварина адаптувалася, звикла до нової їжі, потрібно прогнати глистів. Бажано, щоб це був комплексний препарат, щоб він був дієвий і на цистот, на пласких гельмінтів, і на круглих гельмінтів по типу Аскарид, Токсакар. В будь-якій ветеринарній аптеці можна придбати такі препарати. Вони можуть бути в суспензії, вони можуть бути в таблетках, в якійсь пастці. Це повинен порадити лікар. Так, бажано, щоб ви запитали свого лікаря, яким препаратом він вважає. І для цуценят існують щадящі якісь такі протигельмінти. Різниця тільки в дозах. Тільки в дозах? Так. Тобто і дорослі, і цуценята? Так, один і той самий препарат ми використовуємо зараз. Препарати, ну, майже одні та самі, плюс-мінус. Але, в принципі, бажано, щоб порадив ветеринар, спираючись на вагу тварини, тому що там є різниця півкілограмовому чиху давати там таблетку, наприклад, яку треба розділити, вона зазвичай на 10 кілограм ваги йде розділити там на 20 частин, або дати в суспензії. Чи там 5-кілограмову канекорсу, якому вже... Ну так. Там. І дегельмінтизацію треба робити все життя. Звісно, все і як, життя і як бажано. Часто, а дорослим собакам як часто? Ну, хоча б раз на 3 місяці. Але європейські інструкції кажуть, що бажано робити кожного місяця. Особливо, коли це літо, є комарі, є таке захворювання, як дірофіляріоз. І от для профілактики дірофіляріозу бажано робити кожного місяця. Але це можуть бути комбіновані препарати з препаратами від кліщів. Щодо годівлі, значить, так. Якщо ви забираєте тваринку від заводчика, в першу чергу ви запитуєте, чим годували маму, чим годували цуценят, і хоча б на перший тиждень ви годуєте так само. Далі ви вибираєте, чим ви будете годувати, або ви продовжуєте годувати тим самим, чим годували до вас, або ви вибираєте те, що вам зручніше. Я, ну так, я більше люблю корми, бо вони збалансовані, вони вже підібрані за вагою, за віком, за багатьма параметрами, продіагностовані. Але ви можете і натуральними кормами, ви можете притримуватися рекомендацій вашого ветеринарного лікаря. Насправді немає значення, чим ви будете годувати, але ви маєте годувати одним і тим самим. Оце таке найперше. А різноманіття таке не собакам, котам не потрібне різноманіття. Вони, в принципі, і
якщо ми беремо природу, наприклад, вони будуть їсти зазвичай одне і те саме. Якщо там так. вони на щось полюють, то вони на це так. і полюють далі. Тому бажано все ж таки одне і те саме. Якщо це корм, то це одного виробника корм. Він тільки змінюєте ви лінійку, коли тварина перестає бути цуценям, це десь рік-півтора, то ви для дорослих. Є корми для похилого віку тварин. Просто змінюєте це. А якщо ви хочете... проблеми якісь там з якщо є проблеми, то це рекомендує... Це спеціальні карматичні. Спеціальні дієти, так, рекомендує вам лікар. Він вам порадить, як правильно перейти з одного корму на інший. Найчастіше це ми поступово переводимо. Навіть якщо ви захотіли змінити марку корму, ви можете це зробити, але перехід має бути повільним. Так само, як і перехід з тої їжі, яку давали власники суки, ви маєте робити повільний перехід. Там тиждень ви цим погодували, наприклад, це була каша з м'ясом, а ви хочете корм. Ви потрошку наступний тиждень потрошку додаєте в кашу з м'ясом, додаєте корм. І так за тиждень ви зменшуєте кількість каші, збільшуєте кількість корму і виходите на 100%. Щоб зрозуміти норму, на кормі є вже... Написаний розрахунок згідно віку, ваги, найчастіше, якщо це цуценя, то на пачці з кормом написана вага дорослої тварини. Ми орієнтуємось на вагу мами, папи. Там. На цьому перехресті є вага корму, яку ви даєте за добу. Оцю норму ви ділите на 3, 4, 5, скільки годувань у вас є. Стільки ви ділите там в 3 місяці собачку ще годують 3-4 рази, потім поступово можуть зменшувати і вже коригувати в залежності від вгодованості. Якщо тваринка трошки набрала вагу, можна зменшувати або порцію, або прибирати одну порцію. І так зрозуміло. Але я спілкуюся з багатьма мисливцями, котрі тримають мисливську собаку. І є ще багато мисливців, котрі кажуть, що мені не потрібні ці корма. Я годую це там, як тато мій годував наших собак, я теж так там варять якісь каші, варять якісь супи, додають там сире м'ясо якесь, як у кого є доступ там і можливість. Як ти відносишся до такого годування собак? Це теж має місце бути, чому б ні. Але це набагато складніше правильно збалансувати. Зараз в нас є такі лікарі-дієтологи, які можуть прям розрахувати вам цілу таблицю, скільки якого компонента на вагу, на вік вашої тварини, на її фізіологічні особливості треба додати в одну порцію. Але це дуже складно правильно збалансувати. Оце не можна просто взяти кашу, просто взяти там шмат м'яса і покласти в тарілку і вважати, що це повнораціонна їжа. Щось буде не вистачати, чогось да буде багато. Це однозначно. Плюс, якщо ми даємо кашу, м'ясо, то обов'язково повинні бути якісь мінеральні добавки. Зазвичай це будь-яка просто мультивітамінний комплекс. Ми не рекомендуємо якусь конкретну фірму, ми зазвичай кажемо, беріть згідно віку, згідно ваги тварини, будь-який мінеральний комплекс і хоча б раз на 3 місяці, місяць ви додаєте в їжу там. Щоб не зробити там, не передозувати, скажімо так, ці мікро-макроелементи, то ми робимо такі перерви, місяць даємо, 2 місяці хай використовує. От. Але це не є збалансоване харчування, так чи інакше.